На плацу 38 призовників з різних районів Миколаївської області. Одна команда вже сформована. Формується ще одна до 198-го навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України, що в Миколаєві. Шевченко, корабель. Запечук, Вітовський. Після формування команди призовники проходять контрольний медичний огляд. Тест на COVID-19 хлопці здавали при районних медичних комісіях. Маска вища. Після медогляду – бесіда зі старшим команди. Після того, як бесіда пройшла, хлопець обрав команду, він направляється на отримання карточки. І, собственно, адміністрація обласного збірного пункту розробляє і підготовить документи до відправки війська. Якщо казати про хлопців, які за мною стоять, це хлопці команда номер 15 для десантно-штурмових військ. Команда була сформована вчора. Сьогодні хлопці обувають до 199-го навчального центру десантно-штурмових військ міста Житомир. Обувають вони вечором 122-м київським потягом. Юрій Каневський із Первомайська. Працював у школі, викладав фізичну культуру. Говорить, прийшла повістка, вирішив йти служити. Я вирішив віддати борг своїй родині і вважаю, що повинен це зробити кожен хлопець. Моя мати завжди мене в цьому підтримувала і надію, що буде пишатися мною. Вирішив, тому що було бажання таке з дитинства, так сказати, мечта дитинства. До цього займався спортом. Команда із 18 призовників поїде до 198-го навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України для проходження першочергової навчальної підготовки. Протягом місяця вони будуть заселені, також будуть проходити і фізичну підготовку, стройову підготовку та підготовку за фахом. Також будуть приймати військову присягу, після чого будуть розподілені по військовим частинам Військово-морських сил. Вік призовників – від 18 до 27 років. Термін служби залежить від наявності повної вищої освіти. Якщо у хлопця є повна вища освіта, він проходить службу протягом одного року, до 12 місяців. Якщо у хлопця немає повної вищої освіти – до 18 місяців. Загалом Миколаївська область має забезпечити 555 майбутніх військових. Нагадаємо, призовна кампанія почалась 1 жовтня. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.